Писати вірші, оповідання чи інші літературні твори відтепер може навчитися кожен бажаючий. Безкоштовні курси письменницької майстерності започаткували в Чернівецькій обласній універсальній бібліотеці імені Михайла Івасюка. Про перше заняття та інші подробиці дивіться в нашому матеріалі. Літературний клуб, де кожен охочий може навчитися письменницькій майстерності, створили працівники Чернівецької обласної універсальної бібліотеки імені Михайла Івасюка. Натхненницею проєкту стала Марина Горбацюк, яка розповідає, ідея відкрити подібний клуб виникла давно. Я планувала особисто ще давно, приблизно 2 роки тому я задумалась про те, чому би не об'єднатися і не створити щось на кшталт такого молодіжного, прикольного, якогось сучасного формату, де люди зможуть і отримати і теорію, і практику. Ну, власне, цього я сама потребувала, коли щойно заходила в поезію, в літературу, коли намагалася розібратися з тими тоннами теорії. І подумала, ну якщо я маю певну змогу, якщо ось мене вже навчили, то чому я не можу вдосконалювати і передавати ці знання своїм сучасникам, так би мовити. Перше заняття відвідало 9 людей. Там знайомилися з теорією та вчилися писати вірші. На першому занятті ми обговорювали загалом теорію літератури, про те, як еволюціонувало розуміння мистецтва літератури. Все це заняття було присвячене поезії, тобто ми так з нахилом на поезію, як еволюціонувала поезія. Говорили про художні образи, в принципі, це і для прозаїків, і для поетів дуже корисно. Ну і намагалися написати свої вірші. Перше заняття – це акровірш, це вірш з реченнями, в яких максимум було 3 слова написати. Всім дуже добре вдалося, ми побачили, прям всі такі натхненні вийшли. Заняття відбуватимуться на вихідних, а курс розрахований на 1 рік. Взагалі школа розрахована як 6 занять на рік. Це такий проєкт, який мав би тривати рік, але якщо ми побачимо, що люди зацікавлені і що вони потребують цієї школи, то я думаю, це перетвориться на такий стабільний стаціонарний літературний клуб, можливо, там раз на місяць, можливо, 2 рази на місяць. Тетяна Таран, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.